який може вас будити. Він називається Digital Alarm Clock. Зараз я вам покажу, що він може робити. Digital Alarm Clock вміє підсвічуватись. Тут є дві кнопки. Оця кнопка і ще оця кнопка. Це дві кнопки, які підсвічують будильник. І ще тут треба 3 батарейки. Далі. Digital Alarm Clock є різні рингтони будильника. Так. Перше це от таке. А друге отако звучить. Третій рингтон. Четвертий рингтон. П'ятий рингтон. Шостий рингтон. Сьомий рингтон. Восьмий рингтон. І 9-й рингтон. І все. Це всі наші рингтони. Alarm Clock показує час, який день. Чекайте, не бачите? Чекайте. День показує, яка температура і все. Коротше. Хто хоче собі купити такий будильник, напивається от тут. Ладно, всім па-па!